Вітаю вас в студії Марина Куть. В програмі «Місто тиждень» згадуємо події останніх 7 днів. Сьогодні погляди усієї країни прикуті до Криму. Одне з питань референдуму, який настільки збурив світову спільноту і українське суспільство – воз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта федерації. Як ставляться до можливого відокремлення Криму від України Криворіжці? З цим питанням у п'ятницю ми вийшли на вулиці міста. Украина – это одно целое, в принципе, не должно быть такого. Такое соединение, как сейчас происходит, это абсолютно незаконно, поэтому я отрицательно отношусь. По факту это территория Украины, которая является суверенной, которая защищается, якобы защищается определенными юридическими документами, но вот России захотелось вернуть то, что было, можно сказать, подарено в какой-то степени, ну, не знаю, не считаю это... Считаю это совсем неправильным. Мы за единую Украину. Мы не хотим, чтобы отсоединялся Крым. Мы считаем, что это лишнее. Украина единая и должна оставаться такой. А Крым всегда был с Украиной. Почему он должен быть с Россией? Крым – это Украина, неделимая часть. Как бы. Я за целостность Украины. Я нейтрален в этих вопросах. Я считаю, что Украина – единое целое. И Крым всегда считался... как бы составляющей Украины. Поэтому не хотелось бы, чтобы распалась наша страна. Крым в составе Украины. И только так. И только так. Не знаю. Мы отрицательно. Это Украина. Да. Это наше. Все наше и никуда больше. Не отдадим Крым России. Спасибо. Это наш. Отрицательно. Крым не отдадим. Крым украинский. Ну, я думаю, что отсоединять ничего не надо. Крым должен быть в Украине. Крым – это украинская территория. Спасибо. И таким способом его нельзя отсоединить. Украинская территория, бардак в стране начнется дальше. Потом Донецк начнет отделяться, Луганск. Я против. Это наша территория была, мы туда ездили отдыхать. Я вообще-то русская, но живу на Украине 4 лет. И это ужасно, конечно. Но может быть все уладится, но навряд ли. Отсоединение очень плохо. Я считаю, что мы единая держава и должны жить только вместе. Ну и желательно, конечно, чтобы все-таки ж жили вместе, все ж были, казаки ж наши были там, все. Не, противник я, короче. Да такого не может быть. Должно быть единое, как и раньше было. Ну вообще не верю в это. И не хочется, конечно. Верю, что мы победим. Крым наш был, есть и будет. Почему Россия не хочет забрать Аляску? Когда-то Аляска была тоже у России, правильно? Поэтому на сегодняшний день мнение такое, я думаю, что это большинство людей мнение. Мы все из Украины. Почему они думают, что как-то им будет лучше житься в России? Если мы все живем в одной стране и здесь их корни, почему они собираются идти в Россию? Что любим там отдыхать. Не хотелось бы, чтобы визовый режим был. Не, я хочу, чтобы Крым остался с Украины. Негативно. Хочу, чтобы Крым остался в Украине. Я хочу, чтобы был мир везде. Я только за воссоединение, чтобы все были в мире, жили, чтобы все вместе были. Група криворіжців повернулася з Херсонщини, куди їздила, аби підтримати українських військових, привезти їм продукти і поспілкуватися з тими, кому у цей тривожний час, мабуть, найважче. 11 березня криворіжці відправили машину гуманітарної допомоги українським військовим, які в польових умовах несуть службу на кордоні Херсонської області з Кримом. Вантажний мерседес-спринтер завантажили тушонкою, картоплею, згущеним молоком, печивом, кавою, чаєм та цигарками. Усім тим, чого потребували солдати-контрактники, які вже майже тиждень охороняють прикордонну із Кримом зону. Цього ж дня гуманітарна допомога, яка була зібрана з ініціативи Криворізької ради Майдану, була доставлена за призначенням. Для військових, які опинилися в ситуації неоголошеної війни і зараз постійно перебувають в стані підвищеної бойової готовності, це передусім надзвичайно потужна моральна підтримка. Подібні акції стануть регулярними, поки в них не зникне потреба. Збір продуктів і коштів для наших військових проводитиметься в приміщенні Криворіж Індустрбуду по вулиці Орджонікідзе-10, офіс 208. Що стосується оперативної ситуації, то на кордоні з Кримом найбільше потерпає село Чонгар. 9 БТРів росіян спрямували жерла в бік села. З українського боку барикад теж кілька БТРів, на них майорить жовто-блакитний прапор, а на броні одного виставлено ікону. Усі мешканці Чонгара за Україну і вважають дії Росії абсолютно чіткою інтервенцією, нахабним і зухвалим нападом на суверенну державу Україна.
У середу відбулось засідання виконкому міськради. Основним було питання про заходи зі сприяння легалізації соціально-трудових відносин у сфері малого підприємництва. Як зазначалось на засіданні виконкому міської ради, завдяки заходам з детінізації виплати заробітної плати у минулому році вдалося захистити права більше як 6 тисяч найманих працівників. Це на 12% перевищує показник 2012 року. Внаслідок легалізації трудових відносин до міського бюджету додатково надійшло більше півмільйона гривень. За 2013 рік Криворізьким відділом територіальної державної інспекції з питань праці в Дніпропетровській області активізовано роботу з детінізації трудових відносин. З перевірених 573 роботодавців у 142 виявлено порушення законодавства про працю. По результатах перевірок 169 роботодавцям внесені приписи на усунення виявлених порушень, відносно 101 складено адмінпротоколи та передано 45 матеріалів перевірок до правоохоронних органів для вирішення питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Аналізуючи запроваджені заходи з детінізації трудових відносин у сфері малого підприємництва, секретар міської ради Сергій Маляренко відзначив. Є тут робота і для начальника управління міліції по стихійній торговлі, є тут робота і для нашої санстанції, є тут робота і для наших налоговиків. Я думаю, у всіх тут присутніх є розуміння, за чим це треба робити. Что-то непростая прихоть какая-то, что-то не то, что вот надо бюджет пополнять. Это то, что у каждого работающего человека должна быть защищенность. На засіданні виконкому секретар міськради Сергій Маляренко вручив державні, обласні та міські відзнаки декільком криворіжцям. Подяку прем'єр-міністра України Ірині Ришковій, начальнику управління розвитку підприємництва виконкому міської ради. Грамоту Дніпропетровської обласної ради Степану Головатому, доценту кафедри образотворчого мистецтва Криворізького національного університету. Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня Наталії Євдокімовій, директору міського палацу дитячо-юнацької творчості Горицвіт. Та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня Ігору Посухову, директору товариства з обмеженою відповідальністю «Венеція Бест». На підприємствах гірничо-металургійного комплексу «Кривбасу» ситуація стабільна. І у виробничій, і в соціальній сферах, стверджує керівництво галузевої профспілки. Йдеться про підприємства як із вітчизняними, так і з іноземними інвестиціями. Всі підприємства, всі наші чотири гірничо-металургійні підприємства, комбінати, вони працюють успішно. Значить, три підприємства – це «Метінвест Холдінгу», Інгулецьке центральне і північні комбінати, і один це комбінат південний. Є велика увага до людей. Виплачується своєчасно рівень заробітної плати, і він підвищується. Хай не набагато, але він підвищується. Іде реалізація продукції. Сьогодні в повазі всі ветерани комбінатів. Молодіжна, знову ж таки, молодіжні колективи працюють. Жодна от розділ колективного договору наших підприємств, як Метінвест Холдінга, і точно так же, як і Південно-гірничо-збагачувального комбінату, де дві компанії, і залізорудного комбінату. Значить, ми не здаємо позиції, і це приємно і відмітити, що все-таки і керівництво цих промислових підприємств, і голови профспілкових комітетів, і їх актив, значить, працюють так, щоб людина не відчула тієї політичної ситуації, значить, яка сьогодні відбувається на Україні. ПАО «Суха балка», залізно-рудного комбінату, всі працюють в штатному режимі, без збою, іде реалізація продукції, значить, отримуються гроші, ну і розподіляються вони таким чином, щоб були, будемо так казати, значить, і ті люди, які прийшли на землю українську, мається на увазі Євраз і ArcelorMittal, значить, щоб таки вони і мали і прибуток, а люди все-таки були захищені. Складніша ситуація на підприємствах, які виконують бюджетні замовлення. У п'ятницю вранці рух по Кіровоградському шосе на в'їзді до міста був перекритий працівниками Весташляхбуду. Йдеться не про ремонтні роботи, на яких спеціалізується підприємство. Це був протест. Які вимоги висували люди? Як відбувались переговори з блокувальниками траси? І як врешті-решт вирішилася ця ситуація, дізнавались наші кореспонденти. Північно-західні транспортні ворота міста сьогодні вранці були заблоковані представниками трудового колективу «Весташляхбуду». Люди, що вийшли на цю протестну акцію, кажуть, що вдались до таких дій, аби привернути увагу до ситуації на підприємстві. Говорили про відсутність роботи, достойної зарплати і загрозу масових звільнень.
Нас уволили, весь коллектив предприятия «Вестошляхбуд». Нас не интересует сейчас политическое движение, там, за кого мы, за правых, за левых. Мы хотим просто отбить свои права, потому что ну, нам нужны зарплаты, кормить своих людей, свои семьи кормить, своих детей кормить. И по этой-то причине люди собрались сегодня здесь. Потому что нас увольняют. Сказали, денег нету, работы нету, и увольняют всех не под сокращение, а под заяву на увольнение всех. Всіх робочих «Вестошляхбуд». Діалог на Кіровоградському шосе зі своїми працівниками вів директор підприємства «Вестошляхбуд» Віталій Мілюков. Він спростував інформацію про звільнення працівників. А ви там робите? У вас зарплата яка? Ні, вже ні, не увольняються. Віталій Мілюков пропонував людям і надалі працювати за схемою неповного робочого тижня до вирішення фінансових проблем, тобто доти, доки підприємству не віддадуть борги. Причину заборгованості бюджетних коштів перед підприємством роз'яснював дорожникам заступник міського голови Григорій Вербицький. Все, що залежить від місцевої влади і учасників городського совету, ми все зробили. Ми провели тендер на поточний ремонт доріг. Цей тендер в цьому році виграла «Вестошляхбуд». Сума тендера 31 мільйон гривень. На сьогоднішній день виконано робіт на общу суму 4 мільйона гривень, 800 тисяч гривень проплачено, остальні 3 мільйони 300 почти тисяч гривень зафіксовані в государственном казначействе, которое ці гроші вашому підприємству не проплатило, к сожалению. Ми обратились ко всім инстанциям, от которых зависит решение этого вопроса, в том числе и сейчас я имел вот телефонные разговоры с областной с представителями областной администрации, с государственным казначейством. Нам отвечают, что эти решения принимаются в государственном казначействе в городе Киев. Это же я только сказал текущий год. А еще есть долги 2013 года, по которым принимались решения и на государственном уровне, и городской бюджет. Все необходимые решения принял и зафиксировал эти обязательства в казначействе. В городском бюджете эти деньги есть, они предприятиями города Кривого Рога заработаны, но распоряжается этими деньгами, к сожалению, на сегодняшний день, казначейство. Людей, що перекрили автомобільний рух на трасі, цікавило, чи буде у них робота в цьому році. У нас ще на цей год в роботі об'явлений тендер на капітальний ремонт дорог. Це те, що ще не оформлено, це те, що ще ми хочемо вместе з вами виконати капітальний ремонт дорог. То, що не вдалося в тому числі зробити в прошлом году, в частності, це Чумацький шлях. В частности, это объездная дорога, строительство участка дороги по улице Рязанкина, которые, как вы знаете, уже были озвучены и городским советом. Такие решения приняты. Сегодня вопрос только в государственном казначействе. До диалогу с вестошляхбудівцями долучився и начальник Криворізького міського управління внутрішніх справ Андрій Гречух. Ситуация неординарная, она сейчас на контроле міста. Я сейчас доложил от в нашем предприятии, что это за предприятие, с его учредителями. Мы знаем, кто учредители. Вот. Сейчас эта информация у министра. Вот. Я вас очень прошу, ну, разблокируйте дорогу, пусть люди ну, не страдают в какой-то мере. Если вы собираетесь нарушать закон, ну, что сейчас происходит. Ну, я же на месте есть. Пожалуйста, собрали 2-3 человека, двери открыты, телефон мой есть, везде, в интернете, хотите мобильный. Если никаких разрушений не будет, чтобы вы понимали, если вы собираетесь нарушать правонарушение, вы скажите, мы завтра блокируем магистраль. Никто вас не будет преследовать. Вы мне скажете, есть рычагов очень много. Что вы говорили, да? Проверить счета, проверить движение. Конечно. Напишите. Да, я очень открыто отвечу. Я вас прятаться не буду. Вы знаете, где мы сидим, где наш центральный офис. Это Карла Маркса.
Врешті-решт спільна розмова блокувальників траси з керівництвом підприємства та представниками міської влади дала свої плоди. Людям пообіцяли, що разом з нинішнім керівництвом держави розберуться в ситуації. Дорогу розблокували і вже на узбіччі людям запропонували написати скарги. Ми 3-4 заявлення відберемо з даними підприємства, ну, опишуть проблему. А проблема, я так понял, у всіх аналогічна. Звісно, так. Да. Смотрите, вот сейчас 3-4 заявлення, щоб я мог внести їх сейчас в єдиний реєстр. 3-4 заявлення, щоб було. Остальних, пожалуйста, по списку. Люди сподіваються, що їхні вимоги будуть виконані. Ми дуже цим удовлетворені, тому що, ну, это, ну, вже далі так не можна. Не за что детей кормить, не за что семьи содержать. Я уже просто устал своей жене рассказывать, что у меня просто нет денег, потому что у меня нет работы. Понимаете, конечно. Это сейчас самое главное. Ну, чтобы была работа, чтобы была стабильность, чтобы не было однодневки у нас. Работать хотим всего-навсего. И за это получать деньги, нормальные деньги. Проблема ця є дійсно нагальною. Ми будемо слідкувати, як вона буде вирішуватись надалі. З настанням весни у Кривому Розі активізувалися роботи з благоустрою. Чому сприяє суха і тепла погода? Активно прибирали місто у четвер. Як це було, дивіться у наступному сюжеті тижня. Мешканці Довгинцівського району сьогодні з самого ранку долучилися до акції «Чистий четвер», що стала вже традиційною у нашому місті. Це железні дороги по уборці красної лінії Серафімовича. Також задіяне підприємство Товариство «Житло-сервис КР», товариство «Благоустрій» по наведению порядка на прилегающих территориях. Соответственно, с этим мероприятием убираем, наводим порядок отбросов мусора на объездной дороге, именно конкретно клевер возле Дніпропетровського шоссе. На жаль, свідомість городян щодо чистоти свого міста, району, кварталу низька, скаржаться ті, хто вийшов сьогодні на вулиці Кривого Рогу, озброївшись віниками та граблями. Хотілося б звернутися до жителів Кривого Рога і попросити, щоб мусор вибрасили тільки в строго відведених містах. Особливо касається це водителів транспортних средств. Пожалуйста, не викидайте бросовий мусор через окна до своїх автомобілів. Облаштовували сьогодні територію Дзержинського району. Прибирали сміття та вивозили його на сміттєзвалище, заклади, за якими закріплена та чи інша земельна ділянка. До загальної справи долучилася і майже сотня співробітників першої міської лікарні, що активні як сьогодні, так і протягом кожної акції. Мы убираем не только свою территорию, но и улицу Якира, улицу Хабаровскую, Димитрова, Рязанова. Людей у нас выходит очень много. То есть все понимают, что настала весна, нужно убрать территорию. А ось де на прибирання паркових зон, скверів та берегів річок сьогодні за нашим спостереженням вийшло найбільше людей, так це у центральному міському районі. Тут до акції з благоустрою приєдналися 3,5 тисячі мешканців району. Вийшло порядка 8 підприємств, це такі як тепломережа, комунальне підприємство, міськводоканал, завод «Електроград», завод «Констар», підприємства «УТОС», також навчальні заклади, такі як «Укрполітех», «Авіаколедж», Національний Криворізький університет, а також учні та викладачі наших шкіл. Наводили лад всі бажаючі у парках імені Гагаріна та імені газети «Правда». Найбільше уваги приділили благоустрою берегів Саксагані. В місті є велика проблема з берегами рік, тому що юридично вони знаходяться на обслуговуванні в нашого підприємства «Облводгосп», яке знаходиться в місті Дніпропетровську. Тому місто не має юридичної можливості виплачувати кошти нашим підприємствам, які займаються благоустроєм, за ці роботи. Тому роботи по прибиранню берегів річок Саксагань та Інгулець в першу чергу покладаються на мешканців району. Весна щойно розпочалась, акції з благоустрою тривають, тож кожен має нагоду зробити щось добре для міста.
Увесь тиждень Україна слідкувала за виступами наших спортсменів на Паралімпійських іграх у Сочі. Наші земляки традиційно демонстрували високий рівень підготовки і волю до перемоги. Вчитися та вдосконалювати спортивну майстерність у зимових видах віднедавна можуть і криворізці. Більше року в місті працює льодова арена. Звідти репортаж наших кореспондентів. 19 грудня 2012 року у нашому місті було відкрито льодову арену. Ця унікальна споруда дозволяє виховувати професійних спортсменів та майбутніх зірок із зимових видів спорту. Комплекс відповідає сучасним стандартам та функціонує на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Тут були відкриті відділення з фігурного катання та хокею з шайбою, де сьогодні займається майже 300 дітей віком від 5 років. Набір у секції проходить постійно. В майбутньому на льодовій арені планують провести чемпіонат України серед юніорів. Уже будем говорить, у нас есть первые ласточки, у нас есть первые результаты положительные. Вот у нас в октябре месяце был проведен этап Кубка Украины по фигурному катанию, который город принимал первый раз. И все оценили и качество льда, и организацию подготовки на высоком уровне. Это благодаря и Федерации хоккея с шайбой, и нашему мэру города, который все это дело организовал и провел на таком высоком уровне. Для маленьких спортсменов льодова арена стала справжнім подарунком. Мне понравилось фигурное катание. Я уже умею делать ласточку. Я здесь научился делать сапельку, крестик, ласточку и пистолетик. Виховувати юних спортсменів приїхала майстер спорту з фігурного катання Ірина Лук'яненко, яка очолила секцію з фігурного катання. Вона каже, що задоволена своїми вихованцями та умовами. За її словами, на сьогодні льодова арена є конкурентоспроможним плацдармом для проведення чемпіонатів України із зимових видів спорту. На сьогоднішній день, мені кажеться, що тут одні з найкращих умов в Україні. От, правда, проводився от у нас, коли перший етап Кубка України. Приезжали очень много тренеров, остались все очень довольны проведением, качеством льда, как принимали. Ну, я же говорю, и на сегодняшний день, мне кажется, что у нас одна из самых лучших площадок. Покататися на ковзанах може кожен бажаючий. Діти віком до 7 років відвідують каток безкоштовно. Пожалуйста, ми всіх раді бачити здесь на льодовій арені. Приходите, займайтеся спортом, укрепляйте своє здоров'я і приобщайте і себе, і дітей к здоровому образу життя. Наш випуск завершено. Бажаю всім вдалого і спокійного наступного тижня. З вами була Марина Куть.